Там два стула. Блин, поки зберешся зняти відео. Так, наче теж нічого. Я поки устраювала тут собі світло, фон. У мене ялинка. О, я можу це відвинути, але тоді світло. Ну ні, непогано. Це вже друге відео буде з розпаковкою з AliExpress. Перше відео було давно, потім я ще купу всього купляла, але я його не розкривала на відео. І зараз я отримала, я достовірно не знаю, отримала я все або ні, але вже більшість прийшла, тому можна відкривати. Хочу спочатку показати вам мій постер. Мій постер, який я купила, як вона блимає, о, який я купила в якомусь магазинчику, типу барахло, щось таке. І, да, я обожнюю спрайт, і це у нас метал, тому я його одразу купила, він коштував 12 франків. Да, 12 франків, і тепер він мій. Він ще в мене запакований, але маю надію, що я колись його повішаю. Но це не з AliExpress. З AliExpress. А, ще хотіла просто показати свої покупки. Це у мене... Я її не хочу повністю. Я її вже попрала. Її треба тільки буде попрасувати. Це в мене... Які? На стіл. Скатертина. Скатертина на стіл. Отака новорічна. Це просто з покупок. Далі. У мене є маленькі три пакетики і два здорових, і один ще бокс. Не знаю, давайте його залишимо на останок. Почнемо з чогось маленького, або, а, їх тут чотири, або так, відкриємо одне те, друге те, неважливо, давайте відкривати. Візьмемо ось це, воно якесь плоске. Я гадаю, що це якісь стікери. Да, це стікери. Все, більше тут немає нічого. Це в мене, а, це якась книга стікерів. Якісь там стікери замовляла собі. Декост. Вау! Ой, я не ожидала, що це буде так класно. Тут прозорі. Прозорі, і є одна... А, ні, воно не... А, я поняла. Тобто це просто фон, я подумала, що вони всі прозорі. Такі стікери я собі купила, я потім не знімаю, як вони виглядають, теж сама подивлюся. Але тут щось природнє. Дуже обожнюю природу. Так, давайте наступну маленьку відкриємо. Тут у мене прийшли... Вау! Як показати? О! Намисто і на руку браслет. Замовила з типу... Що це? Перли! Боже, як довго я думала, що це таке. Перли. Потім... Вони вже чомусь відкриті. О, тут... Тут вже йде. Ну, у всякому случаї, випадку, я купила собі ще таких. Це наліпки, як його, клей спеціальний, типу клей. Ось такі нігті, вони вже повипадали. Але я думала, що щось... Мабуть, я просто вибирала довго дуже і думала, що вони якісь інші. Але, да, такі нігті, тому що тут я на манікюр не дуже хочу йти. А манікюр хочеться, і я вирішила, що я спробую ці накладні ногті. Згадаємо своє дитинство. І останнє з маленьких
Боже, що це? Йосе! Це цей клей! Для чого так багато? Хіба я так багато замовила? Це оці... Я накладних ногтей тільки одну пару купила, зато цих наліпок понакупляла. Можна буде продавати. Короче, це повний фейл. Я просто думала, там коли було написано, я думала, що там було 20, 100 і 50. Я мала, не мала, я думала, що 20, ну, типу, на два рази. Тобто 20 штук буде, 10 і 10. Всього буде 20. А воно малося на увазі, що 20 пакетів по 10 пальців. По які 10 тут? По 20 пальців. Ладно, може я комусь з манікюрщиць якихось віддам, я не знаю. Окей, тут якась у мене коробка. А тут, не знаю, просто багато всього. Давайте відкриємо там, де багато всього. Чи якусь коробку. Неважливо, я вже відкриваю. Це до цих перлів. До цих перлів замовила сережки. Такі перли-сережки. Наступний лот. Я до цього все акуратно підрізала. А зараз тут був стікер, і я його відрізала трохи. Так буває. Ладно. Ну, не критично, просто трошки різанула його. Ой, а, це якісь... Це те, що я замовляла. Також грибочки, вся натура, природа. Обожнюю природу. І мені ще кинули... О, як це мило. Стікери з... Бантан Соньондан. Не на мені, на них, так. Да. Чунгук. Це був Джин. Це Чунгук. Клас. Так, ладно, тепер треба буде обережно відкривати. Так, це також були стікери. Щось так багато. А, це просто якісь рандомні стікери для... Просто стікери. Я вирішила згадати той час, коли у нас були, коли було модно цими стікерами все обліплювати. А я хочу знову почати писати щоденник, тому я купила стікери. Ще якісь. А ці давайте відкриємо зараз, бо я не знаю, що це. Рандомні якісь. Типу в японському стилі. Не знаю, як показати. А, щось біле просто. Та йоси! О! Ну. Понятно. А, це дзеркало на телефон, щоб можна було задньою камерою себе знімати і бачити себе на задній стороні камери, таке дзеркальце. А, це у мене прийшли насадки до мого телефону, щоб я могла, тому що ця модель S22 Ultra Samsung, вони не мають розйому для навушників, вони тільки до блютузних. І коли ми їдемо в машині, мені незручно підключатися, тому що у нього дріт. Там дрот, короче, да. Це такі кабельки. Це я купила собі, а я думала, вона буде меншою, вона така здорова. Це я собі купила таку а-ля косметичку маленьку для всяких жіночих штучок. Така вона в мене. Що це за палка? Це не палка. Це мозайна мозаїка, ця алмазна мозаїка. Я вирішила, що я хочу спробувати, і кращий варіант спробувати алмазну мозаїку – це купити її на Аліекспрес. Треба буде подивитися, як правильно її розгортати, як взагалі правильно цим користуватися. Ось ці алмазики.
і спеціальний клей, і штучка-дрючка. Сама картина в мене ці соняшники. Я собі обрала соняшники, тому що соняшники – це мої улюблені квіти. І я хочу її зробити і повісити у нас в спальні. Я собі вже замовляла конструктор з AliExpress. Було дуже класно. Я зробила... Але це без боксу прийшло. Я зробила кафе. А зараз... Вау! О, інструкція, як в Лего. Кофемашина. От і все. Да, і тут багато всього для... Воно не в боксі прийшло просто, воно прийшло в пакеті. Добре. Що у нас тут? Тут, я гадаю, щось одне тільки лежить. І це одне, скоріш за все, для кафе я купила. О, ні, це що тут? Ще один конструктор. Скільки конструкторів я купила собі? О, це вже в боксі прийшов. Друге кафе. Точно, я згадала. Це в мене друге кафе. У мене вже перше є з октопусом отут зверху. І він на 360 поворачується, все відкривається, все можна подивитися, роздивитися. І я взяла ще одну, типу, а-ля рамюншна чи щось таке. Добре, що воно в боксі прийшло. І, о, да, я була права, тут ще лежить у мене для кафе. Це, щоб стаканчики не, як, to go каву робити, щоб для стаканчиків. Що це таке, кріплення? Ну, у мене вже розвалилася, ну, не розвалилася, я її вже. Получається, ось. Тут вона закривається, а тут воно... От, для стаканчиків у мене. І на неї кріпиш. Стаканчики вибирати і... Класна штука. Подивимось, як буде працювати коробка. І остання коробка в цьому лоті. Я не сподіваюся, я думаю, там тільки одне. Те, що я хотіла більше всього. І ця коробка в мене прийшла не як усі нормальні, а через іншу компанію, FedEx чи щось таке. Як вона виглядає? Затрамбована, вся повністю затрамбована. І... О! Блокнотик. Яр. Яр. Я. Це воно. Це машинка. Печатна машинка. Вона навіть буде печатати. Ну, не печатати, прям печатати, але вона буде робоча. Тобто можна буде поклацати на ній. І я думала обрати з підсвіткою. Я взагалі, коли її купляла, це найдорожча покупка на AliExpress з всього цього барахла. І я коли її купляла, там було дуже мало покупок. І я така, я сподіваюся, що ти прийдеш. Я просто дуже сподіваюся на це. Вона прийшла. Там були з підсвітками, але ця не з підсвіткою наче. Не знаю точно. Ну, знаєте, ого, буде чим зайнятися. У мене вже три конструктори прийшло до мене. Да, три конструктори. Кафемашина. Це просто. Я просто коли вже будемо закінчувати відео, але я просто скажу дуже... Швидко. Я коли купила перше кафе на AliExpress і зібрала його, мені дуже сподобалось. Мені настільки сподобалось, що я потім після цього приходила після роботи по вечорам і така думала, ну і от що мені тепер робити? У мене немає більше нічого, ні конструктора, нічим таким зайнятися. Ну там своїми справами зрозуміло, але
ну, нічим таким прям цікавим немає чим зайнятися. І все. Тепер у мене є чим зайнятися. І я дуже рада. На цьому все. Я залишу всі посилання в описанні. І да, до нових зустрічей, до нових покупок. От, дивіться всі мої наступні влоги, дивіться всі мої попередні влоги. То. А я піду, буду збирати щось із цього всього.